Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про шокуючі трансфери Шахтаря, проблемний трансфер Динамо, чи перейде Артем Довбик в Манчестер Сіті та багато іншого. Донецький Шахтар цікавиться двома дуже крутими молодими талантами з Бразилії та Хорватії. Про це повідомляє Фабріціо Романо. Як пише журналіст, Шахтар веде активні перемовини щодо 20-річного бразильського хавбека Марлона Гомеша з Васко да Гама. Він вже майже два роки грає в основному складі Васко. У 22-му році вони грали у серії Б, а в 23-му повернулися до серії А. У минулому сезоні він провів 27 матчів та віддав один асист. Ось місцевий журналіст Лукас Педроса повідомляє, що Шахтар зробив пропозицію у розмірі 16 мільйонів євро, але якщо рахувати разом з бонусами. Тобто, наприклад, це 12 плюс 4. Взагалі, подивившись на різку його найкращих моментів, хоча, звичайно, це не є показником, що він якийсь ідеальний гравець, бо там не показують його мінусів, але взагалі зрозуміло, що він талановитий гравець, і це у майбутньому, якщо цей трансфер відбудеться, буде прямою заміною Судакову. Завдяки таким здібностям, як непоганий дриблінг та вибухова швидкість, бразильцю вдається швидко просувати м'яч між лініями, що допомагає його команді переходити в контратаки та отримувати, звичайно, непогані моменти. Враховуючи, що Шахтар зараз грає так само у Лізі Чемпіонів, то, звичайно, це ідеальний варіант для того, щоб, якщо Судакову продадуть, то їм замінити. Але, звичайно, це все у себе вдома, і насправді він мені трохи схожий на Маркоса Антоніо, якого постійно вважали серйозним талантом, але йому постійно не вистачало стабільності. Тому так, Марлон Гомеш талановитий гравець, але в нього, як і у багатьох інших бразильців, є мінуси. По-перше, граючи за Васко да Гама, він постійно грав на різних позиціях. І як правий та лівий вінгер, і як атакуючий і опорний півзахисник. А граючи як центральний півзахисник, так, він зіграв там більше матчів, ніж інші, але все одно, зараз, приїжджаючи до українського чемпіонату, до Європи, йому прийдеться звикати зовсім до іншого футболу. Ну і другий мінус – це, звичайно, що йому знадобиться багато часу на адаптацію. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, який бразилець приїхав до гірників і одразу заграв та грав в основі. А ось ще один гравець, яким цікавиться Шахтар – це 20-річний атакувальний півзахисник Динамо Загреб Мартін Батуріна. Мартін грає в основі Динамо з сезону 22-23, де провів 49 матчів, забивши 7 голів та віддавши 13 асистів. В цьому сезоні на його рахунку 26 поєдинків та 2 плюс 2 за системою гол плюс пас. Що стосується хорватського півзахисника, то його б здібності я б назвав би так, якщо об'єднати найкращі якості та скіли Бондаренка та Судакова, то вийде саме Батуріна. Він, на відміну від Марлона Гомеша, грає трохи вище, а тому й не дивно, що він і більше забиває, і більше віддає гольових передач. До речі, що цікаво і взагалі не дивно, багато хто його називає новим Модрічем. Звичайно, там ще працювати і працювати, але погодитися – непоганий аванс. До речі, якщо порівнювати Марлона Гомеша до Батуріна, то мені більше сподобався хорватський півзахисник, тому що, ну, звичайно, він вже адаптований до європейського чемпіонату і швидше адаптується і до нашого. До того ж, він має досвід і у Лізі Чемпіонів, що дуже є серйозним плюсом для того, щоб в наступному сезоні, якщо все вийде, він вже грав би в основі Шахтаря. Звичайно, це дуже великі гроші, якщо усі трансфери вийдуть, тому що вже є Кевін – це 15 мільйонів, а також 16-18 мільйонів за Гомеша та Батуріна. І у підсумку виходить, що майже 50 мільйонів євро. Але не треба забувати, що всі ці трансфери відбуваються після того, як рік тому Шахтар продав Мудрика за 70 плюс 30 мільйонів євро, тобто гірники вже мають 70 мільйонів. Навряд чи вона отримає 30 мільйонів, враховуючи виступи Мудрика та Челсі, але 70 мільйонів в них точно вже є. До речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до таких дорогих трансферів. А ось що стосується трансферів Динамо, то тут поки що все складно, бо поки що не можуть завершити трансфер гравця Чорноморця. Максим Брагара, у якого за півроку закінчується контракт з одеситами, влітку стане гравцем Динамо, бо він підписав попередній контракт, який набуде чинності 1 липня. Однак кияни намагаються домовитись про перехід гравця вже взимку та заплатити за це в районі 300 тисяч євро.
Одеситам ця сума є замалою. Вони готові відпустити його зараз за 500 тисяч євро. Наразі Брагару перебуває у Туреччині на зборах чорноморця. Максим пропустив усі три спаринги команди мозолікового ушкодження, яке отримав ще восени. Хоча неофіційно повідомляється, що Брагару не гратиме за чорноморець, поки клуби не домовляться. А ось що стосується трансферів на вихід, то Динамо близьке до того, щоб відпустити свого молодого таланта до чемпіонату Туреччини. Футбольний скаут Адар Читінок заявив, півзахисник київського Динамо Самба Діало, якого вже давно називають новим Садіо Мане, переїздить до Туреччини. Я ще не маю інформації, у який саме клуб, але це хороша інвестиція, хто б його не купив, написав Читінок на своїй сторінці в мережі X, раніше Twitter. Взагалі, що цікаво, Динамо влітку вже шукало йому новий клуб, але у підсумку так і не знайшли, хоча повідомляється, що шукали серед клубів УПЛ. А взагалі, якщо дивитися на Самбу Діало, то пам'ятаєте, як 2 роки тому, після дуже успішної юнацької ліги УЄФА, де Динамо непогано грали проти Барселони, Бенфіки та Баварії, тоді багато клубів, топ-клубів навіть стояли у черзі за цим талантом. До речі, що стосується підсилення Динамо, то зовсім скоро повернеться до загальної групи Андрій Ярмоленко. Як повідомляє прес-служба клубу, вінгер Динамо Андрій Ярмоленко працює за індивідуальною програмою на зборі команди у Туреччині. Лідер та ключовий гравець білосиніх виконує бігову роботу під наглядом фізіотерапевтів першої команди. Другим етапом відновлення на зборах буде роботи з м'ячем. Очікується, що Андрій розпочне ігрові вправи найближчим часом. Повернення Ярмоленка до загальної групи та участь у повноцінних тренуваннях планується під час другої частини збору. Іспанське видання «Кулманія» повідомляє, що Барселона зацікавлена багатьма гравцями «Жирони», у тому числі і українським дуетом. Спортивний директор «Деко» переглядається до гравців «Жирони», однак головною проблемою є те, що вони є частиною «Сіті Футбол Груп», а тому саме «Манчестер Сіті» завжди буде першим у боротьбі за якогось гравця. На сьогоднішній день Барселоні цікаві 5 футболістів – це Алекс Гарсія, Сабіо, Циганков, Довбик і Янгель Еррера. Взагалі, враховуючи наявність Голанда в Манчестер Сіті, то у Довбика буде небагато шансів. Але якщо він буде продовжувати грати так само, то навряд чи Гвардіола буде розкидуватися такими гравцями. Нападник Шахтаря Богдан В'юник дуже близький до підписання контракту з польською командою Лехія Гданськ. За інформацією Legionnaires.ua, сторони перебувають на завершальній стадії переговорів. Раніше повідомлялося, що за 21-річним футболістом стежать швейцарські клуби Young Boys, Servette та Цюріх. У першій частині сезону 23-24 Богдан В'юник провів 6 матчів та забив 1 гол в УПЛ. Едуард Цобаль дуже близький до того, щоб змінити клуб та повернутися у чемпіонат Бельгії. З приходом Патріка Віра на посаду головного тренера Ель Сассів український захисник отримує замало ігрового часу, ну а тренерський штаб не розраховує на Едуарда. Як повідомляє бельгійський сайт HLN, Генк зацікавлений в поверненні українців в чемпіонат Бельгії. Очікується, що вони візьмуть Едуарда Соболя на правах оренди з можливості викупу. Дві сторони наразі обговорюють повноцінний трансфер. Півзахисник Сергій М'якушко знайшов собі новий клуб. Ним стала Полтавська Ворскла. Про це повідомила прес-служба клубу. Колишній гравець «Колосу» підписав контракт до кінця сезону 23-24. Хавек виступатиме за полтавчан під 33-м номером. М'якушко вже захищав кольори Ворскли. Він виступав за команду у 2017 році. Останнім його клубом був «Колос», де він за 2 роки зіграв 39 матчів, забивши 2 голи та оформивши 3 асисти. Житомирське Полісся дуже близьке до того, щоб підписати нових гравців – бразильця та українця. Мова йде про хавбека з Бразилії Талеса Коста та українського захисника Богдана Михайличенка, які вчора грали у товариському матчі на зборах, але поки що житомирський клуб помітив їх як гравці, які знаходяться на перегляді. І дуже цікаво, що ні з бразильцем, ні з Михайличенко поки що не підписують якихось контрактів, а хочуть подивитися на них у дії. До того, ще можна зрозуміти, що до них приїхав Михайличенко, а що стосується Талеса Кости, який взагалі приїхав з Бразилії, то це дуже дивно, що якщо він все ж таки не перейде, то йому прийдеться або повертатися до Бразилії, або шукати новий клуб десь у Європі. Черкаський ЛНЗ оголосив про підписання 24-річного голкіпера Євгена Кучеренка. Попереднім клубом українця була грузинська «Діла», кольори якої він захищав із лютого 2023 року. Саме ця команда вибила Ворсклу з кваліфікації Ліги конференцій. Євген брав участь в обох поєдинках.
Кучеренко був основним голкіпером Діли у 2023 році, де провів 45 матчів у всіх турнірах. Гравець є вихованцем Академії Шахтаря. Також грав за португальську Лерію, Колос і Поділля. Закарпатський Минай підсилив свій склад трьома новачками, повернувши ветерана Олександра Бандуру та підписавши двох гравців Кривбасу. 37-річний воротар провів у складі Минаю 42 матчі та у 12 з них не пропускав. Зокрема, у поточному сезоні перервав два пенальті у зустрічах з Дніпром-1 та Поліссям. Також Минай взяв в оренду до кінця сезону у Кривбаса Владислава Самотюка та Дениса Устименка. У поточному чемпіонаті Самотюк взяв участь у 4 матчах. Загалом в УПЛ провів 11 ігор та ще 69 у першій лізі. Захищав кольори столичного Арсеналу та Прикарпаття. Устименко у сезоні 23-24 провів 5 матчів, а загалом в УПЛ 62. До Кривбасу захищав кольори Олександрії. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!